Ну що, друзі, розворушив я, га? Я думаю, що розворушив. Я дуже серйозно. Яка зараз проблема стає? І мені кажуть: Рустам, що ти робиш? Вона така популярна. Тепер від тебе відвернулася половина людей. Ти ставиш під загрозу Конгрес і все таке інше. Ну, може, мені не вистачає політичного розуму, так званого. Але я звик дивитися, аналізувати, робити свої висновки. І якщо це в публічній площині, я звик свої висновки оголошувати. Пані Олена Ксантополос має деякий шарм. Її пости відкликаються в серцях багатьох людей. І я не є виключенням. Повторю, з пані Оленою Ксантополос я в друзях, я вже не пам'ятаю з яких часів. Ну, я думаю, що мінімум з 15-го року. Читав її всі, все, що вона пише. Лайкав 1000 разів, перепощував. Ви можете знайти на моїй сторінці, на цій, це моя головна сторінка, де я перепощував її пости, погоджуюсь з її поглядом на багато речей і все таке інше. Інтелігентна, розумна людина, яка пише речі, які і насправді відбуваються. Тому мені здалося дуже дивним, коли 6 травня пані Олена, яка прекрасно знає все про Конгрес, яка прекрасно розуміється на ідеї Конгресу, і вона сама це визнавала, і сама це казала, що я дивлюся відео, що я все це бачу. 6 травня пані Олена дуже промірковано розмістила 7 питань по Конгресу. 7 питань, які є, ну, з її боку дуже наївними. І мені здалося, що, ну, може, вона хоче, сама вона начебто розібралася, але хоче, щоб розібралася її аудиторія, яку до того часу пані Олена Ксантополос вже, ну, набрала досить, я думаю, велику по всій Україні. І на Фейсбуці в неї там останній раз я перевіряв, було 8 тисяч прихильників, да, людей, які там слідкують за її постами і читають її. Тому я дав відповідь таку, як я завжди даю. Може, я не сама вічлива людина, не знаю. Ну, коли я бачу совок, я його називаю совком. І мені з діаспори багато людей написало. Вони кажуть: ти знаєш, от ми пожили вже на Заході, і ми совок дуже швидко впізнаємо. А українці, вони там ще стільки цього совка. І це біда України. Люди повинні зрозуміти, що біда України – це не Порошенко, це не Аваков. Там, ну що, я буду вам всі ці діячів, да, там цей Ахметов і все це діла. Біда України – це совок, який ніяк Україну з обіймів своїх не відпускає. Я думаю, що з цим багато людей погодиться. А що таке совок? А совок – це коли Рінат Леонідович кожних 30 хвилин на своєму каналі запускає рекламу про те, який він найкращий у світі генсек. Да? Ну, ви зрозумієте, коли з західного суспільства, розвинутого, не з Брайтон-Біч, ні, з розвинутого, розумієте, я українську мову не розмовляв, ну, років, я не знаю, 20, а російською десь в мене був період, ну, слова не чув, може, 8 років свого життя. Слова не чув. Телебачення не бачив 12 років. Ви розумієте, як твоя кров очищається від совка, коли таке відбувається. От. І коли кожних 30 хвилин ти приїжджаєш в Україну, включають тобі телеканал, який красиво так називається, ТРК Україна,
І ти дивишся, і там показують якісь серіали, ну, на російській мові, ну, ти так думаєш, ну, ці люди, в них ще проблема самоідентифікації. Вони, ну, багато людей не розуміє різниці між УРСР і Україною, да? Багато людей думають, що вони продовжують жити в УРСР, тому, ну, ну які проблеми з тим, що я розмовляю російською мовою, да? Та нема ніяких проблем. Абсолютно нема ніяких проблем до весни 2014 року. А після весни 2014 року, та не знаю я жодного американця, який би розмовляв іспанською мовою, якби Мексика напала на Техас. Ну не знаю, ну люди, ну розчевіть мене як жабу. Ну у вас це вважається нормальним? А я кажу, не повага. До самих себе. До самих себе. Не повага. Все. Крапка. Ну так живуть люди в нормальних цивілізованих суспільствах. А ви свої правила написали, да? Етики, порядності. Ну добре. Ну я не засуджую. Ну я просто про себе розказую. Я розказую про себе, бо про мене дуже багато зараз пішло хвиль, да? І я хочу розказати про себе, про те, як я це бачу. Ну ніхто б. Ну, мексиканці, які у нас тут мешкають, перестали б спілкуватися, в знак протесту хоча б, знак вираження своєї громадянської позиції, пересталися спілкуватися іспанською і спеціально розмовляли би виключно англійською мовою. Розумієте? А у вас, ну, які проблеми? Ну, мене ж розуміють. А ребята на фронті розговарюють і все таке. Розумієте? Яка завгодна отмазка, аби свою жалюгідну, безпринципову позицію оправдати? Ну, я це так бачу. Ну, може, я помиляюся. Може, я помиляюся. Це моя суб'єктивна думка. Людини простої. Добре. І от пані Олена пише цей вопросник. І я ще не зрозумів нічого. Знаєте, я як, ну, людина щира, я даю кредит довіри. А до пані Олени Ксантополос мій кредит довіри був дуже великий. Я її вважав, ну, одним з своїх, якби, significant, тобто таких важливих друзів на Фейсбуці, однодумців, і я поважав, що в неї щось там не зрозуміло з Конгресом, бо я знав, в неї якась своя думка у людини, своє бачення. Це абсолютно нормально. Ті, хто хоче там мене виставити кугутом, ні, я не кугут. Я, в мене з толерантністю, що я ще вам позичу. Хоча здається декому, що ой, Ташбаєв який агресивний, ой, Ташбаєв погрожує, ой, Ташбаєв те. Та ні-ні-ні, не плутайте. Не плутайте реакцію на безпреділ, на темряву, на комунізм з толерантністю або розумінням загальнолюдських цінностей. Не треба це плутати, будь ласка. Не кидайте все в кучу. Добре, в мене диференційований підхід. Я не суджу всіх однаково, в мене до кожного абсолютно індивідуальний підхід. Я сказано в Біблії, да, по ділам вашим. Добре? Так от, друкується пані питання, і замість того, щоб просто поставити їх постом, замість того, щоб прийти до мене в прямий етер, замість того, щоб, я не знаю, затегати там мене, чи якось на моїй сторінці спробувати це, да, щоб якось, ну, вийшло якось цивілізовано. Ні, вона це пише в той момент, коли я в Сполучених Штатах Америки відпочиваю. Я це побачити не можу. І до цих вопросників ця пані прикріпляє відео, де я, повторюю, знущаюсь над репаним совком. Знущаюсь. Який спочатку дуже хотів потрапити на Конгрес, а потім почав волати про це, що це якийсь заколот, що це всіх переписують, що це, ну, фігурально людина сказала, що я готую котел для всіх патріотів, щоб їх знищити. Ну, причому чомусь я готую його в Західній Європі. Да? Ну, добре. І вона це відео прикріпляє, де я знущаюсь над цією людиною. І я в цей час в Америці сплю. Люди дивляться, читають ці питання. В питаннях типова теорія конспірації. Да? Типова, а чей проєкт, а що таке, а звідки ноги ростуть. Ну, знаєте, ну так, більш завуальовано. Бо пані Олена у нас людина високоінтелектуальна, в неї серйозна освіта і підготовка, про що ми зараз знову поговоримо. Да? І вона все так виставляє, що начебто вона цікавиться. І такі
Але ну, для її рівня це дуже наївні питання якесь. Я спочатку так і подумав, що вона спеціально їх робить такими наївними, щоб для, як то кажуть, електорату, да, щоб люди, які не настільки розумово там може продвинути, як пані, да, щоб вони краще зрозуміли. Я спокійно на це відреагував, я спочатку не вдуплився, як то кажуть. Да. І я на її питання по пунктам, до речі, відповідав, коли я їхав в автівки, да? Яку я придбав для своєї нареченої. Ну, ви вибачте, я живу більш 20 років в цивілізованому суспільстві. Я заміж за якогось грека не виходив, розумієте? Мені треба було жити краще, я сам йшов і пробував, як цей криголам. Я криголам я в цьому житті все пробував. 3.5 роки нелегально жив, віза закінчилася, да, 30-добова в Америці. І потім отримав політичний притулок, доказавши, що мене українська влада пресувала, саджала у в'язницю. Як називається людина, яка відмовилась платити щомісячний платіж міліціонерам, скажіть мені, і цю людину без, ну, більш ніякого криміналу не зроблено, саджають у в'язницю і тримають там. Чи є ця людина там політв'язнем, як ви вважаєте? Може ні, я не претендую. Але майже півроку мене протримали без суда. Я судді ніколи не бачив. У вас навіть зараз система вже, Європа змусила їх зробити більш нормально. А в 96-му році, на початку самому, я просидів декілька місяців в в'язниці, самі справжні, жорстокі в'язниці, да? Ніколи не побачивши суддю. Ви розумієте? Безпреділ, який творився до людей тоді і що твориться зараз. Ну зараз ви хоч там суддя, да, ви бачите через деякий час, і він тоді каже, ну, залишити його там. То може не так образливо було б, да? Тобто все це наклало на мене, да, це, як то кажуть, загострене відчуття справедливості. Я дуже добре знаю, як в Україні за безвинною людиною закривається ця важка дверь в буцегарні. Я дуже добре це знаю. Я пам'ятаю ці прогулянки по 15 хвилин. І я пам'ятаю, як за ці майже півроку один раз прилетіла синичка і сіла, коли ми гуляли на подвір'ї, нас десь 8 людей по цьому маленькому дворику. Ну, нацгвардійці знають, вони ж охороняють ці концтабора і ці в'язниці. Вони знають, про що я кажу, да? І там дві решітки. Одна така мелка, потім крупніша йде, може ще краще вже зробили. І прилетіла синичка і сіла. І ми всі застили. Ми всі зупинилися разом, перестали розмовляти і всі дивилися. Це для нас був, як ми пішли в зоопарк. Для нас, ми дивилися на цю пташку, бо це була єдина жива тваринка, яку деякі бачили вперше там за 2-3 роки ув'язнення. Розумієте? Я все це пройшов. Коли я був молодий, це було 20 чимось років тому. І я це зробив лише тому, що я відмовився бути частиною корупційної системи. Я відмовився давати їм те, що вони просили. Вони просили з мене, як власника магазину автозапчастин, який в Німеччині попрацював 3 роки, заробив грошей і відкрив магазин. Вони дали розкрутитися, а потім вони прийшли прямо з центрального управління, з бульвару, в місті Житомирі, не соромлячись. І запропонували, щоб я сплачував їм $400 на місяць, і мене ніхто не буде чіпати. І я послав їх так само, як я посилаю в ветерах, ви бачили, на що я здібний, да? Отакий я неадекват. Отака в мене була неадекватна реакція. Мабуть, адекватною реакцією було домовитися. Да? Ну, жінка, маленьке дитя, молодий бізнесмен. Ну, куди ти дергаєшся? Да? Тобі що, більше всіх треба? Треба було домовитися. І така була б класна криша. А там, глядиш, десь розкрутився, десь проспонсорував начальника, да? Відділа по боротьбі з організованою злочинністю, да? Котрий з мене просив ці гроші. І десь там ти його продвинув грошиками, да? А він тебе. А бачиш, ти вже депутатиком став, да? Роки проходять, а ви ж знаєте, я людина амбіціозна і, ну, досягаю своєї мети, коли хочу. І сьогодні Рустам Ташбаєв був би якимсь, ну, я думаю, вже воротілий в Україні, да? Я впевнений в цьому. У мене з дитинства були адміральські амбіції, розумієте? Ну, Рустам Ташбаєв,
який начитався, дурень такий, да? Дурень. Не вистачило йому, може, якийсь генів, да? Рабських. Може, не вистачило. Може, я не знаю. Ця узбецька кров того батька, якого ніколи в житті не бачив. Може, там ці душмани, які цих, сука, товариш Сухов, да? Мочили. Може, це зіграло, я не знаю. О, Генрі надивився. Хрещеного батька американського надивився, да? Всі ці Аль Капони і все. І я їх послав. Я їх послав, і вони пішли. Вічливо так посміхнулися і пішли. І через 2 тижні, 2 чи 3 січня, не пам'ятаю, після нового року, в 4 ранку вони за мною прийшли. Вони мене зняли з ліжка біля моєї жінки, дитина плакала, і вони мене повезли на в'язницю. І я не міг зрозуміти, що я зробив. Розумієте? Я це все дуже добре пам'ятаю. Я це не забув. І коли я подивився на Майдан, з екранів великих, величезних американських телевізорів, розумієте? Я собі сказав. Бо на той момент пройшло вже 18 років, я забув про це все. Майже такі спогади були і все. Розумієте? У мене життя, в мене те, в мене мотоцикли, в мене покер, да? Як я казав. Дівчата, да, цицьки і наркотики, да, чи банани на дереві, чи долари на дереві. Ну, як розказують про Америку, да? Ні, я ніколи з наркотиками ніякої справи, слава Богу, не мав. І всі агітую ніколи не чіпати цей бруд. І в мене настав момент такий вибору. Розумієте? У людини кожен раз є момент вибору. І я себе спитав. Чи зможу я дивитися в зеркало на себе, якщо я нічого не зроблю? Бо там залишилися люди, яких я пам'ятаю з свого дитинства. Там залишилися мої однокласники якісь, да? Люди, з якими в мене були моменти щастя та горя, дитячого, ну все ж таки були. Да? Там залишилися дівчата, в яких я колись закохувався, да, в школі і все таке інше. Вони всі там. І коли я побачив Майдан, я побачив націю, яка втомилася від цього безпреділу, яка втомилася від цього совку, я побачив людей, які, може, не все розуміють, але вони розуміють, що більш не можна це терпіти. І оця Європа, цей флаг, цей прапор Євросоюзу для них стало якимсь символом. Я прекрасно розумів, що багато з них навіть не знають, що таке справді Європа, і як там важко, і багато з них навіть, ну вони розуміли вже інстинктивно, може розуму когось не вистачало, але інстинктивно ці люди розуміли, що треба, щоб було хоча б так, але не так, як є. Після цього я зняв свій пенсіонний фонд, віддав його на потреби АТО. Це було 12 500 доларів. Це був crazy step. Спросіть будь-якого американця, людина, яка чіпає свій пенсіонний фонд, його можна чіпати навіть по закону лише в абсолютно в надзвичайних ситуаціях. Я заповнив бумаги, що в мене family emergency, що в мене в сім'ї щось страшне сталося, зняв ці гроші, витратив їх на потреби фронту. Також за свої гроші я багато разів літав через всю Америку, це 6 годин польоту, якщо хтось не розуміє. Літав в Вашингтон, зустрічався з сенатором Маккейном. По поводу визволення і тиску на російський уряд Надії Савченко, з приводу озброєння українських добровольчих підрозділів, Азов, Правий сектор, Айдар, Донбас і всіх-всіх інших. Я запропонував план, який був дуже схожий на план сенатора, конгресмена Чарлі Вілсона, коли той потрапив в Афганістан, побачив, що там творить радянська армія, побачив ці табори біженців, ці люди, і він придумав, щоб обійти президента американського, як це зробити, щоб поставляти озброєння захисникам своєї країни. Майже такий же самий план я запропонував сенатору Маккейну. Я отримав відповідь на те, щоб з сенатором зустрітися, і моя співпраця з офісом сенатора з того моменту почалась на деякий час, і через деякий час мені довірили моніторити після того, як стався скандал з сенатором Інхофом,
коли привезли фотографії, якщо хто не знає, які були також з грузинського конфлікту, де конкретно було видно російську символіку і російські прапори на військовій техніці, був великий скандал, бо це були докази саме прямої російської агресії додаткові, і помічники сенатора просканували ці фотографії, переробили їх в дігітальний вигляд, тобто цифровий, і по гуглу знайшли, що ці світлини не з українського конфлікту, а з грузинського з 2008 року. Був великий скандал, бо це дуже серйозно, і почали люди дивитися з дуже великою недовірою до українських делегацій, тому що зрозуміли, що ці люди, навіть політики, навіть парламентарі українські, вони здатні на брехню. І мені було доручено, коли хтось спитає, був ти радником Маккейна, не був ти радником Маккейна, я скажу, що я робив для офісу сенатора Маккейна. Я моніторив кожну делегацію. Я пробував бекграунд кожної делегації, яка записувалась на прийом до сенатора, для того, щоб не попали якісь незрозумілі люди, для того, щоб не було скандалу. Деякий час я це робив. Також я займався питаннями розвідки. І ці люди, хто мені передавав інформацію, і дивиться цей етер, прекрасно знають. Люди, які не довіряли вищому командуванню України, які прекрасно розуміли, які там сидять ФСБшні, да, чи як ви називаєте, а конкретно російських спецпідрозділів, спецслужб, люди, засаджені вже давно, в вигляді консерв, в вигляді агентів, в вигляді кого завгодно. І концентрація цих людей ще залишається досить високою. Люди, командири на містах, знали, що Київ наполовину запроданий, вони їм не довіряли цією інформацією, і люди напряму до мене виходили, передавали цю інформацію, я цю інформацію передавав американським спецслужбам і паралельно офісу сенатора Маккейна, який до того, потім після цього став ще головою Комітету по Збройним силам Сполучених Штатів Америки. Ось чим я займався. І тому в мене, якщо хтось думає, що немає якихось навичок розвідницької роботи, або агентурної роботи, або конспірації, чи все це мене навчили в свій час. Ну, там більш дальнє своє минуле я чіпати поки що не буду. Але я можу натякнути. Якщо ви знаєте, що таке КДБ, то уявіть собі щось протилежне КДБ. От з цим протилежним моє минуле трошки там, скажімо так, пов'язано. Більше сказати не можу, вибачте. Я документи підписав. Зрозуміло? Тому всяку цю погань я дуже швидко вичисляю, якщо хтось це не розуміє, тренованим оком. І от коли Олена Ксантополос зробила ці невинні питання на вигляд, і я повівся на це, бо я людині вже створив імідж в своїй голові. І так само працює технологія. Технології впливу на масову свідомість, вони, їм треба створити спочатку позитивний імідж в будь-якому разі. Ви ніколи не бачили офіцера КДБ, кому прийшлося займатися, щоб він не був вічливим, щоб він з великою увагою не відносився до ваших проблем, коли вони з вами спілкуються, да, коли вони вам щось пропонують. Те ж саме з СБУ, з ФСБ, з ким ви не будете з цих професіоналів спілкуватися, ви побачите, які вони ввічливі, які в них високий рівень, да, там, і все таке. Ну, може, СБУ в останній час трошки хромає. Ну, це підправлять адекватні люди, коли прийдуть до влади. О. Розуміли? І в мене виник деякий дисонанс з пані Оленою, тому що я написав, десь погарячкував, бо пані Олена на моїй відповіді, де я побачив совок в її питаннях, конкретно в цьому питанні, коли вона почала обговорювати, що я купляю, на яких Харлеях я їжу, на яких БМВ я їжу, ну це не чувано в західному світі. І мені здалося дуже дивним, що людина, яка живе багато років в Греції, конкретно з 97-го року, з 99-го, ну, майже так давно, як я живу в Сполучених Штатах, ця людина ставить совкові запитання. Типу, а що це в тебе пацігар золотий? Розумієте? Ну, це совок. На Заході ніхто. Ну, хто не розуміє, я вам пояснюю. На Заході ніхто ніколи, ні за яких обставин не буде обговорювати, чим ти користуєшся, які в тебе речі, в якому будинку ти живеш, там, маленькому чи розкішному, чи ще щось. Це взагалі, це табу. Ніхто це не обговорює. І мені
здалося дуже дивним, що людина, яка на Заході живе, ну, не менше 15 років, звернула увагу своїх читачів на мої приватні речі. Це речі мої, да? Як цей телефон, це моя, це сказати, Ташбаєв, от має айфон, то це вже все, буржуй якийсь. Ну, для мене це чи мажор, чи, ну, що там, штампи, які у вас понапридумали. І я емоційно на це відреагував. І пані Олена одразу вчепилась цю реакцію і оголосила на весь світ, що я її принизив, коли я розказував про те, що сталося зі мною, а мене було викрадено, мене були тортури, мене били. Вона чомусь це оголосила, що я її принижую, що я її опускаю. Я лише поділився своїм те, що я відчував, цими страшними спогадами, і запропонував уявити себе на моєму місці. І це вона оголосила, що це принижно. І, ну і все таке інше, розумієте? І тут я вже побачив, що починається якийсь дисонанс. А в мене ще в голові сидить імідж позитивний цієї людини, зрозумієте правильно? В мене сидить позитивний імідж цієї людини, і я щиро думаю, що ця людина просто мене не так якось розуміла, чи щось таке. І я починаю розбиратися. І мене пішла, коли я побачив, що вона ще написала, що вона велика українка, бо в неї є український паспорт і українське громадянство, а я такий-сякий зрадник, да, батьківщини, бо я відмовився, бо в мене цього всього нема, то ви бачили, да? Ну, на відео, я ж не буду нічого витирати або знімати, ви бачили мою реакцію. Я був обурений. І я пішов, приніс свої паспорти і показав їх в прямому етері. Я був обурений на цю, ну, брехню, поклеп і приниження моєї гідності. Ця людина по цей момент не вибачилась за конкретну брехню, яку я доказав, що це брехня. Ну, вибачте, люди, ну, брехня. Людина бреше, я доказую, що це не так, і людина навіть не, ну, не зважає, потрібно вибачитися. І от з цього моменту пані Олена, я так і розумію, теж занесло вже, занесло, да? І вона вже почала писати, який я поганий, і як я її погрожую, і розігрувати карту жінки, гендерну карту, що чоловік, ну, ображає жінку. І ще ж таку письменницю високоінтелектуальну, розумієте? І коли я розказав їй, що коли вона зачепила питання громадянства, українськості і все таке інше, ну, для тих, хто дивиться це перший раз, я вам кажу, що я є російськомовним громадянином України. Я вивчив українську мову за поваги до української культури, українських традицій, до української національної ідеї. Пані Олена цю мову, будучи українкою, народившись в Україні, вона цю мову не знайшла за потрібне вивчити. Вона її розуміє, вона знає багато мов, але вона не те, щоб вивчити. Тут справа не в тому, щоб розуміти, справа в тому, щоб її використовувати. Це дуже велика різниця, це треба розуміти, це принципова різниця. І коли вона мене образила і принизила відносно мого громадянства, звісно, що я відповів. І я відповів відносно мови. І я сказав на прикладі, не маючи на увазі пану Олену взагалі, бо вона не зі Львова, і я й не думав, що вона зі Львова, вона зовсім з іншого міста народження, я сказав, як у Львові з'явилася російська мова. Тому що Львів, Лемберг, вибачте, ну, ви знаєте Еріха фон Манштейна, німецького, ну, знаменитого полководця? Він народився в Лемберги, він народився у Львові. І я думав, як ця російська мова взагалі там з'явилася. І знаєте, на чому я звернув увагу? Коли цей Ганапольський принизив простого українця з села, який подзвонив на ЕТР. Ви пам'ятаєте, в мене теж таке відео було. І Ганапольський його принизив там, просто принизив і звинуватив в тому, що такі люди, як він, винуваті в конфлікті на сході України. Саме тому, що вони мовою розмовляють українською. Саме тому, ну, ви пам'ятаєте цей ЕТР, це просто страшне було. І я потім дізнався, що пан Ганапольський у нас зі Львова. І я здивувався, а як це взагалі в Львові, в Лембергу, да, який був то польський, то німецький, то український, з'явилася російська мова взагалі.
І потім я вивчив історію знищення львовської інтелігенції. А еліта Галичини, вони жили в центрі Львову, зрозуміло, да? Люди, бізнесмени, там, інтелектуали, зрозуміло, да? Як в будь-якому країні або місті. І вони жили в центрі, в них були найкраще житло, найкращі квартири. І ці квартири собі нічого не нагадує. Не нагадує вам Крим 14-го року, як козачки викидували сім'ї українських морських офіцерів, а російські морські офіцери, які після цього перестали для мене бути людьми. Хоча там половина моїх однокласників з Калінінградського вищого військово-морського училища. Але вони перестали для мене бути, там оці слова «офіцерська честь» мене взагалі не чіпають до цих людей. А ці стояли і дивилися, як викидують жінок і дітей, щоб зайняти ці квартири. Те ж саме більшовики робили у Львові. Але вони не просто викидували людей, вони їх вивозили і знищували фізично. Розумієте? От звідки пішла російська мова Львові, хто цього не знає. І я про це сказав. І я сказав, що я не розумію, як можна взагалі користуватися російською мовою після того, як почалася ця агресія інтелектуалам. Я вже не кажу, там якісь люди прості, там, їм, там суржик, їм там легше, але інтелектуалу, людині, яка обурюється несправедливістю, як можна її користуватися? На що пані Олена відповіла, що він мене звинувачує в тому, що я онучка НКВДшників, НКВСників якийсь, та в мене, і почала розказувати, що в неї одного діда репресували, другого діда, ну, вбили, взагалі розстріляли, а другого діда повезли в табори, і десь там він теж або зник, або, може, повернувся, ну, зламали життя і все. І я тоді... Ну, і що вона українка там, і громадянство із неба не впало, бо це діди її, вони українці, їх там репресували і все таке інше. І я так ще здивувався, слухайте, ну якщо ваших родичів репресував НКВДшний режим, МГБ, яке потім як називуть? КДБ, да? Яким чином ви розмовляєте тоді мовою катів ваших родичів? Вони їх катували, вони вбили вашого родича, а другого повезли в концтабір. У вас є національна ідентифікація. Яким чином ви розмовляєте мовою цих людей? Я тоді ще не розумів, да? І потім, ви вже бачили, пішла жара, і потім мені розвідка наша докладує. Знаєш, Рустам, а ти будеш в шоці, а вона КДБшник. Я кажу, ну я КДБшник, що стукач начебто, ну, бо багато людей, якби, да, ну, КДБ до них приходило, і вони не могли їм відмовити, і все таке. Ні, вони кажуть, вона вийшла в запас в званні капітана КДБ. І це мені одразу напомнило цю відому письменницю, теж письменники, да, вони люблять епістолярні жанри, я так розумію, письменницю, Зою Воскресенську, радянську, знаєте таку, да? Вона писала дитячі книжки, непогані, непогані там всякі книжечки для діточок і все. Но Зоя Воскресенська була подполковником МГБ, дуже відомою потім вже, коли ми читаємо спогади Судопладова, да? Генерал-лейтенанта, дуже серйозною агентом московської розвідки і все таке інше. І справжнє ім'я Зоя Рибкіна. І я ці бачу паралелі, я просто в шоці. Я починаю вивчати матеріал. І саме так і є. Онучка розстріляного, розкуркуленого українця працює на організацію, яка її діда розстріляла. І ви мені будете розказувати, що я повинен перед кимось вибачатися, що я поводжу себе негалантно, як кавалер, що я щось там не так роблю. Ну, вибачте, якщо я бачу лайно, я не буду лайно називати рошеновським київським тортом. Я кажу, дивіться, люди, це лайно, не вступіть. Розумієте? Я кажу, це лайно, будь ласка, не вступіть в нього. Зараз пішла технологія. Активізувались вони в самий правильний момент. Вони активізувалися.
Ну, я не буду більш про пану Олену розказувати. Я думаю, що всім нормальним, розумним людям все стало ясно. Да? Вийшла заміж за офіцера КДБ спочатку, вчилася на Індіазі, де їх рекрутують, дала себе завербувати, потім взагалі, не просто стукачем, а взагалі стала, вибачте, офіцерське звання, отримала всі ці діла, і працювала з інтуристом, працювала з іноземцями. Люди, які знають мови, вони працюють також за кордоном, якщо вони вже там дуже добре все роблять в себе спочатку на батьківщині, тобто в СРСР і все таке інше, і вийшла вже в запас в званні капітана, яке зараз в неї звання там за відставки вже вона чи що, я не знаю. 56-го року народження, похилого віку, заявила про те, що їй хтось погрожує, що начебто я їй погрожую, що ну, відповісти, коли я зробив останнє відео і повністю розкрив, вскрив. Я вибачте, але людина з КДБшним минулим не просто стукач. А ви думаєте, як люди зникали? Бо стукачі працювали. А як людей репресували? Бо офіцери КДБ, ну, вибачаюсь, МГБ, ой, вибачаюсь, НКВС. Ну, добре, дайте я ще раз вибачусь. ЧК, Дзержинського ЧК, більшовицького, кривавого, працювала по цим людям. Розумієте? І онучка розстріляного українця, розкуркуленого, працює в КДБ. То вибачте мене. Вибачте мене. Може, я щось не розумію в цьому світі. Може, ще це вважається, що ця людина може бути порядною. Для мене ця людина порядною ніколи не буде. І вона це прекрасно знає. І тому вона ховає своє обличчя. І тому вона ніколи не вийде в ніякий прямий етер. І я це вже знав, коли я їй запропонував. Коли я запропонував їй вийти в прямий етер, я знав, що вона не вийде. Що це КДБшна оця жаба, яка ніколи своїх звичок цих радянських не поміняє. Ну, про що ви кажете? Про що ви кажете? Вона в 70-х роках вже виконувала завдання. І зараз пішла ця тема. І я хочу, щоб ви... Слухайте, слухайте. Да, багато людей зараз почали сумніватися. Ташбаєв. Ну, знаєте, це хворобливе уявлення. Починає розказувати. Та Ташбаєв тепер мочить наших людей, хто критикує Порошенка, бо це він виконує завдання Москви. Слухайте, Ташбаєв ніякі завдання ніякої Москви не виконує, тому що Ташбаєв Москву, може, як місто, ну, зневажає, а їх політику ненавидить. Ташбаєв занадто багато вивчав, і Ташбаєв є принциповою людиною. Для чого я вам розказав, да, як я був у в'язниці і все? Бо коли Ташбаєву підійшли і запропонували займатися брудом, Ташбаєв відмовив. А коли до Олени Богатирьової підійшли, коли вона була студенткою ін'язу Київського державного університету, вона не відмовилася, незважаючи на те, що саме ці люди, саме ця організація вбили її діда. Розумієте? А сьогодні вона цим хвалиться, да? А? КДБшний погон, як його не ховай, він виліз, да, через платічко. От. І от питання такі виникають. Чому, коли олігархи, втікачі, зустрічаються з чиновниками українськими за кордоном, це висвітлюється навіть засобами масової інформації, це ні в кого не виникають ніякі питання з цього приводу. А чому, коли українці пересічні? Бо, повторюю, двері Конгресу відкриті для всіх. Для всіх, хто не зайнятий з корупцією, сепаратизмом або підтримує так званий «руський мір». Да? Що може бути більш демократичне? Не треба ніякого там проходити якоїсь партійної ієрархії, щоб потрапити туди, і все таке інше. Будь-якої небайдужої людині двері в Конгрес відкриті. І ось чомусь це виникає у когось, і постійно йдуть коріння в якісь спецслужби, да, якесь КДБ, якесь СБУ, якесь ФСБ, постійно у цих людей це якесь занепокоєння. Я от не можу зрозуміти. Може, хтось мені поясниться, да? Чому одразу починаються якісь звинувачення, якісь проекти, а звідки ноги ростуть, а щось тут не те. Подивіться, яка кількість ботів приходить і починають, вони просто вкидають сумнів. Вони просто приходять і вкидають сумнів. А щось тут не те. От почитайте, я такий типовий, ну такий вже примітивний.
А щось тут не те. А чому за кордоном? Вони ж не знають, що вчепитися. Ну, щось тут не те. Ну, бачите, за кордоном проходить, значить, вже щось не те. Бачите, якийсь невідомий Ташбаєв скликає, значить, щось не те. Бачите, нікого нема з відомих, значить, щось не те. Олена Ксентопола що використовувала? Як Хмара відповів. Каже, ви подивіться, як Хмара відповів. Ну, вона не сказала, ідіть подивіться, як Левко Лук'яненко відповів. Бачите? Технології. Ну, ви мене можете все, що завгодно розказувати. Вибачте, в мене підготовка серйозна. Це технологія. Це технологія. Приспати, привчити, приручити своїми постами. Коли люди питають, що конкретно робити, казати загальні сентенції, які кажуть багато актерів цієї сцени, бо це вистава, і ви всі все це розумієте. Багато актерів цієї сцени кажуть, треба єднатися. Треба єднатися всім, да? Це, ну, начебто звучить конкретно. А я вам кажу, це локшина, це ні про що. Кому там треба єднатися? Вибачте, 50 рішучих людей можуть дуже багато чого змінити на політичній карті України. А 2000 людей, це, ну, мізер в порівнянні з розміром населення України, можуть взагалі змінити комуністичний, це соціалістичний устрій на сучасний. Кому там треба єднатися? Що це за єднання такі незрозуміло? От. І вони кажуть, треба єднатися і виключно все от в рамках юридичної площини і все таке. А потім починаєш аналізувати цю юридичну площину і бачиш, що ця юридична площина прописана олігархами. Ну не ними. Ну не буде Ахметов сидіти і рукою щось писати. Ахметов скаже своєму помічнику набрати Порошенка або Ляшко або Парубія. І по телефону йому скаже, що треба написати. А ті вже, так, ну що там, фракція, да. Ну ви не знаєте, як це працює? Я думаю, що ви добре знаєте, як це працює. І ці олігархи не за рік, і навіть не за 4, які минули після Революції Гідності, а за 20 чимось років. Вони прописали юридичну площину, так звану, в яку, коли я потрапляю, я в шоці з цієї банківської системи, я в шоці з цих новобудов, я в шоці з цих школ. Я в шоці з цієї, що у вас робиться система охорони здоров'я і все це. Отак вони все собі прописали, щоб вони, аби грошики собі робили, а ви там виживайте, як у вас буде получатися. І от нам пропонують залишатися в правилах, які прописані олігархами, називаючи це ж правова держава у нас. Це ж у нас правова держава. Ви що хочете? Ну, порушити Конституцію? Ви що хочете? Кримінальний кодекс порушити? Та ви хулігани? Та ви терористи? Та ви взагалі там не зрозуміло хто. Розумієте? І при цьому ті, хто це прописав, навіть не збираються теж по-чесному, да, по-благородному залишатися в цій площині. І тут з'являється Ташбаєв, який таке падло грамотне, да, який стільки побачив по світу всього, повивчав, да, який знає все, от і до, будь-яку тему зачепи. Ташбаєв, якщо не знає, то він одразу скаже, я не знаю. Ну якщо він знає, то він щось знає. Зрозуміло, да? І тут з'являється Ташбаєв і спочатку протестує в 15-му році. Ну, як звичайна людина, да, вон пішли під Білий дом, да, з цими портретами, батальйон якийсь забутий чи не забутий, чи що це було. І ніхто ж їх в ліс не повіз, ніхто їх не розігнав, ніхто їх не побив, да? Бо мені казали, от ти б спробував вийти протестувати під Білий дом. Та нічого, вийшов би і нічого б не було. А от я вийшов, спробував протестувати проти узурпації влади. І за те, щоб вони вийшли і звітувалися за перший рік президентства і прем'єрства, тобто Порошенко і Яценюк, і через два тижні мене повезли вбивати в ліс за це. Ну от що сталося. Мене повезли вбивати за це. Ось така правова держава. І я після цього ще потім приглядався, по судам якимсь українським ходив і все таке інше. Ну і сказали, ну добре, давай так. Тебе, ти ж українець, громадянин, ми ж не можемо тобі заборонити, це порушення Конституції, ми не можемо тобі заборонити в'їзд. Да? То їдь собі. Ну просто сиди тихенько, не ходи ні на які майдани і все. Я сказав, добре, не буду я ходити ні на які майдани, раз це така велика проблема. І я ці роки просто приглядався, дивився, що це суспільство, ну як, куди це все йде. І прийшов я до висновки, що за допомогою всіх цих лідерів цієї суспільної думки, чи як це сказати, всіх порозтаскували по різним таборам, прикормили, зробили якийсь симбіоз з патріотичними організаціями, всіх присадили, щоб всі тихенечко сиділи. Там якась іде війна, начебто не війна,
торгуємо, начебто не торгуємо, да? Пашинський розказує, що це дуже добре, що у нас, що ми купляємо російські запчастини для української зброї. Це ми більш могутні від цього. Ну, вся ця маячня, яка, я не знаю, там, ну, в Штатах, якби такий став в Конгресі щось таке сказав, то конгресменом він вже не був наступного дня. І взагалі його кар'єра б закінчилася, і ще, може, і в в'язницю потрапив би за зраду державних інтересів. А в Україні подвійні стандарти, це ж нормально. Це ж нормально, коли твого діда розстріляли, а ти йдеш і погоджуєшся працювати з КДБ. Це ж, що тут такого? Ну, от. І в мене немає задачі набити прихильників там на Фейсбуці чи в Ютубі. Пам'ятаєте, багато мені дають порад. Рустам, ти щось не так робиш, ти щось не те говориш і все таке. Ні, я показую вам, що відбувається насправді. Я взриваю ці бомби просто. Я показую вам, що відбувається. Як вас знов заколисали. Як вас знов розвели. Бо саме на це сконцентрована їх увага. Розумієте, саме на це сконцентрована їх інвестиції, вони інвестують в так звану стабільність вашого розуму. Вони інвестують в те, щоб ви нічого не міняли. Тому що якщо ви щось будете міняти, це відобразиться на їх статках, це відобразиться на цих графіку, да, економічному, якщо ви можете уявити собі, да, там, Нью-Йоркську біржу чи щось таке, це відобразиться на тому, скільки вони молотять грошей. А скільки вони молотять грошей, я вам скажу. Вони, за даними американських спецслужб, виводять за кордони України щороку, приблизно близько до 100 мільярдів доларів з України. Це гроші виводяться з двох джерел. Перше, це розпродаж ваших природних багатств. Друге, це та додаткова вартість, яку ви своєю працею створюєте, да? Тобто ви взяли кусок дерева, попрацювали над ним день, да? І з цього куска дерева вийшла якась же якийсь предмет, який продається, він же дороже, ніж просто шматок дерева, да? От ця прибуткова вартість, вони у вас з цієї прибуткової вартості забирають більше ніж 50% у різних виглядах податків, у різних виглядів податків, так? І потім, коли це потрапляє в державний бюджет, вони крадуть більшу частину цього. І от з цих двох джерел, природні ресурси і рабський труд, бо це рабський труд, з вас зробили рабів, вас, ви працюєте, ви що думаєте, ви набагато менше, може ви працюєте не так ефективно, як американці, може у вас там, ну ви працюєте. І вам за цю працю, за ваші зусилля дають копійки фактично, копійки ви отримуєте. Знецінена ваша праця, знецінена. І ось це, що вам не додали, бо воно ж не з неба береться, це, що вам не додали, вони в карман і за кордон, бо тут, ну, влада може помінятися, да, і все, що завгодно може статися. І щоб це їм охороняти, їм потрібна ціла армія людей, які впливають на вашу свідомість через Facebook, через YouTube, через телебачення, ну це ви там явно там не приховаєш, да? І все таке інше. Я хочу зараз прочитати те, що пише людина, яка дуже добре мене знає, яка була свідком мого викрадання. Все на її очах розверталося. Все розверталося, людина бачила, як я вийшов на цей протест, людина не зрозуміла навіть, я пояснив, я сказав, що прийняли новий закон про військовий стан, там прописана пожиттєва узурпація влади. Юридично. Юридично там людина може стати царем України в будь-який момент, і нема ніяких умов, щоб це обмежити. Бо цей стан можна продовжувати, поки існує загроза. А загроза від Росії буде існувати завжди. Юридично це завжди. Тобто на все життя можна стати і не можна нікого переобирати, і все таке інше. І я виходжу проти цього протестувати, також проти корупції, обману українського населення з тарифами, бо з тарифами треба було зробити ще 8 реформ, які вони не роблять, а це повинно було підняти матеріальний стан українців, і тоді б тарифи не були б такі болючі, і все таке інше. І от людина описує одній іншій нашій знайомій про те, що відбувається.
перша хвиля, таких як Олена, була задіяна ще до Революції Гідності, але ніхто на те не звертав уваги, оскільки люд в Україні не був настільки мобілізований в плані інтернету. Згодом ломи – це лідери общественного мнення, да, ломи, розпорошилися і зливалися з звичайними людьми. Кожний політичний гравець, олігарх, має цілу ферму ботів і приручених ломів, які вміло управляють на свідомість людей. Це інформаційна війна, розумієте? Ознаки її гібридності ретельно тушуються, аби постійно втримувати електорат в тому чи іншому стані. Я кажу, як робиться ідеальний типу незаангажований лом. Він дуже ретельно добирає дописи, але зміст цих дописів дуже спекулятивний. Це ціла наука і велике знання людського психотипу. Олена вже, як відома персона серед фейсбучної публіки, включилася, а до того там таке було і на адресу Конгресу, і в приват Рустаму. А ще я скажу більше. СБУ почало просити людей стежити за Рустамом. Отож, і якщо ви забули, що сталося 3 роки тому, і як це на нашій долі відбилося, то згадайте. Рустам покаже і розкаже, як людьми управляють. Отакі, як Богуцька, яка, до речі, і написала тоді 3 роки тому заяву на Рустама в СБУ. І ви, як ніхто, добре знаєте характер Рустама. І тому реакція для тих, хто заплатив Олені за ці запитання, знали, що реакція буде саме такою. Бо він же відео робить. І не будьте наївні, що там психологи та інші спеціалісти не читають його манери і риси, не вивчають їх. Тож виходить, яка мета? Щоб люди від нього відлучилися і перестали вірити, щоб Конгрес не відбувся, щоб оголосити, як тут прийнято, всіх терористами і тими, хто несе загрозу національній безпеці держави. А заяву Богуцької, коли Рустам проодиночний протест оголосив 15-му року, вона тоді публічно в мережі написала, щоб їм зайнялося СБУ. У мене пам'ять не коротка. То на кого вона тоді працює? Чого її за підтримку Саакашвілі і отих закликів, що ще дужче були, ніж в 15-му року на пікеті у Ташбаєва, досі не заборонили перетин кордону і не винесли загрозу територіальної цілісності держави, скажіть мені. Тому не піддавайтеся на оці реверанси, що не гоже так чоловіку з жінкою. Суть не в тому, хто і як поставив і відповів. А суть в тому, що Рустам кодло розворушив, розкриваючи всі маніпуляції та методи впливу на людей. От такі діла у нас, розумієте? І це тільки початок. І вам треба для себе, хто дивиться це, хто є прихильником Олени? Ви зараз спілкуєтесь з прихильником Олени Ксантополос. Ну, я думаю, що 7-8 травня я вже більш не її прихильник. І коли я дізнався про КДБшне минуле цієї особи і запропонував їй вийти в прямий етер, і тоді взагалі мені все стало зрозуміло. А зараз вона написала, що Ташбаєв склав черговий пасквіль, і тепер, щоб вплинути на електорат, вона робить такий хід. Вона каже, і мені погрожує, і я тепер взагалі уходжу з Фейсбуку і повернусь лише тоді, коли ця загроза мине. Як вам подобається ця маніпуляція? Да? Тепер, ну вона настільки примітивна, настільки навіть не відповідає її розумовному рівню, настільки видно, що людина просто тупо виконує інструкції. І тепер прихильники Олени Ксантополос, серед котрих я побачив людей, що я не повірив своїм очам. Навіть Микола Цукор, за якого я заступаюсь весь цей час, з батальйону Торнадо, лайкнув її цей пост, чи якийсь там пост, де вона щось про мене каже. Ця людина лайкає. Ви бачите, що зробили з людей? Людина, яка потерпає за правду, бо Микола Цукор сказав, насмілився сказати за контрабанду, і система їх запресувала, в тому числі СБУ, а СБУ є нащадком КДБ, і ця людина не вірить тому, хто сам потерпав,
кого самого в в'язницю кидали, а вірить охороннику концтабору, вірить співпрацівнику КДБ. Ви розумієте, наскільки вас, багатьох, перетворили настільки наївний гурт, з яким, ну, що я казав, маленькі діти, що що завгодно можна з вами робити. І Микола Цукор, якого я так підтримував, і зустрічався з адвокатами, і все таке інше, він вірить їй, а Ташбаєв вже поганий. Пан Микола Цукор, а ви знаєте, для стільких людей ви стали поганим, коли ви розворошили кодло на сході України. Згадайте це, включіть логіку. І для тих, хто сумнівається, для тих, хто каже, що Ташбаєв якийсь незрозумілий, Ташбаєв перед вами. Ташбаєв перед вами. Він не ховає своє обличчя. А пані Олена своє обличчя показувати чомусь не збирається. Да? Бо колись так навчили лейтенанта старшого. Взагалі вони починають, перекладачі починають з молодшого лейтенанта. Да? Потім треба ж отримати лейтенанта, потім старшого, потім капітана. КДБ. Да? З усіми корочками, з усіми привілеями, службовою квартирою і всіми іншими бенефитами. А що тут дід, якого розстріляли? Ну я ж йому вже не допоможу. Він вже там в землі вже і згнив. А квартира це... От і все. А такий дурнуватий, як Ташбаєв, який можуть послати на три букви, да, і піти за це в в'язницю і відсидіти, чесно, не заплямавши свою репутацію, і вийти як чесна людина з цієї в'язниці. Ну просто після цього Ташбаєв ще півроку і поїхав в Сполучені Штати Америки, не питаючи ні в кого дозволу, не очікуючи, що хтось там якийсь без родичів, без знайомих, взагалі без нічого. Кожного свій шлях. І кому більше вірити, і на чий шлях ставати і йти поруч, обирати вам. До Конгресу залишилося 2 тижні. Процес компрометації Конгресу почався. Тому що якщо українці зберуться на цей Конгрес і вирішать, що олігархи їм не указ, бо на цей момент, якщо хтось не розуміє, ви живете по правилам, встановлених олігархами через їх людей в Верховній Раді та в Інституті Президентства України та Прем'єр-міністр. Це все служки олігархів або вони самі олігархи, так? Ви живете за їхніми правилами. І для них допустити, що ви можете десь зібратися і щось вирішити самостійно, це просто розрив мозку для них. І мільярди не допомогли. Розумієте, їх бісить те, що їх мільярди і куплена армія мусорів, бо це не є, багато з них не є поліцейськими справжніми, це просто мусора радянські. Да? Ця армія куплених так званих експертів на телебаченні, да? Який за гроші, вся ця інформація є, за гроші платять на телеканал $2000, $3000 за 20 хвилин етеру, щоб прийшов їхня людина і сказала, як цій фракції політичній треба. А фракція сидить під олігархом, спонсорується з олігархом. Зрозуміло, так? Да? І вони мільярди на це витратили, щоб ще більше мільярди, щоб сотні мільярдів з вас викачувати. А тут якісь люди фактично без грошей, фактично лише своєю сміливістю і ідейністю для них створили таку загрозу. Ви, ну, розумієте, що навіть такі важелі впливу, як дуже затихарені важелі впливу, які, я впевнений, тримали до виборів, бо будуть вибори. Бо буде Юля у нас пробувати. Криголам Юля буде пробувати броненосець Петр Великий. Розумієте? Ну, ця циркова вистава. От. І вже пішли навіть на те, що затихарених, які вже мають добрий вплив на свідомість багатьох користувачів Фейсбуку, їх приходиться вводити в бій, да? Раніше часу. Бо, Боже, не дай Боже ж вони там зберуться і оберуть єдиного народного кандидата в президенти. Це вообще хана. Та таємна екзекюта, чорт з ним. Їм там на життя цих мусорів їм плювати, да? Що там хтось когось піймає і нарешті покарає за вбивство Небесної Сотні. Олігархам плювати на це. Це для них розмінна монета. А от єдиний народний кандидат в президенти, це щось, цей пасіанс не вкладується.
Хлопці та дівчата, вам зрозуміло? Я сподіваюся, що да. Пані Олена Ксантопулос і прихильники пані Олени, ви є КДБшною наволочою. Дуже класно зашифрованою, дуже інтелектуально, там, інтелігентно, письменниця, такий імідж і всі ці діла. Ну, Зоя Рибкіна теж була письменницею. І почитайте, яку роль вона грала в знищенні так званих бандеровців. Да? Вони називали бандеровські бандити. Да? То давайте не прикалуйтесь, тому що ваш імідж може когось обманює, а мене він не обманює. І вам, пані Олена, ви вже похилого віку, і це було б нижче гідності моєї, чи когось ще, моїх прихильників, зробити вам якусь фізичну шкоду. Знаєте чому? Тому що вас Бог уже покарав з вашим дешевим телефоном і вашою дешевою машинкою, про яку ви кажете. Розумієте? І тут справа не в матеріальності, ні. Тому що ви закінчуєте свій вік як людина безпринципна. І тому вам треба за вашого цього комплексу, що ви розумієте, що життя пройшло, і пройшло воно, ну, не зрозуміло куди. Вам треба ставити ці світлинки ще своєї молодості, да? Прихорашуватися, да? І показувати, що ви є краще, ніж ви є насправді. А насправді ви були частиною машини по знищенню української еліти, якщо ви це не розумієте. І це велика стидоба вам. Не тільки, що ви в цьому приймали участь як українка, як людина, яка народилася в Україні, а також як онучка репресованого українця. Це вам ганьба за це. Ганьба. І що ви на старості своїх літ, замість того, щоб дбати про своїх онуків і не сувати, скажімо так, свій КДБшний нос у справи української нації, ви ще продовжуєте на когось працювати, ви ще продовжуєте виконувати вказівки. І я знаю, про що я кажу. Це не наклеп, це не мої фантазії. Я не люблю фантазії, я всім навпаки кажу, свої фантазії, будь ласка, краник прикрутить, бо він заважає роботі. А от відносно вас, пані Олена, я точно знаю, що ви робите і на яку команду навіть ви працюєте. Ніяк заспокоїтися не можете, да? Все, бурхлівая молодость, да? Офіцери КГБ, все у вас, да? Ніяк не можете заспокоїтися. А українцям що я скажу? Дивіться уважно на ці благі наміри і звертайте увагу на такі дрібнички, які дрібничками не є. Зараз буде багато друкуватися моїх біографій, фантастичних, що я там щось з кимось там десь колідував і все таке інше. Це вони людині кажуть, яка в 23 роки мені було, да, коли до мене прийшли в магазин ці мусора, і я їх послав. І я пишаюсь собою, знаєте. І мені, на мене подивилися тоді продавчині і кажуть: Рустам, ти розумієш, що ти зараз зробив? А я кажу: а нєхер їм. Такий впертий, молодий. Зараз мій син такий же впертий, я пишаюся. Своїм сином дуже пишаюся. От. Я залишився таким же. А всі ці твари, Бог їх покарає. Побачимо як. А пані Олена, ви там не ховайтесь ніде, ніхто вас шукати не збирається. У нас є серйозні злочинці, а вами ніхто займатися не буде. Я вам обіцяю свою особисту протекцію. Ніхто у вас на закаті ваших вже років, прожитих так, як ви вирішили їх прожити, чіпати не буде. Багатьом вам, катам та вбивцям української нації, вдалося дожити, да, до спокійної старості. Вже доживайте. Вже доживайте. Ви вже самі себе покарали. Чому вас ще треба карати? Всім дякую за увагу. Я повинен працювати. І ми з вами побачимося з багатьма особисто. І до нових етерів. І я дякую тим, я дуже дякую тим, хто не зраджує себе. Мені не треба послідовники, ви прекрасно знаєте, що я запропонував ідею. Я не пропоную якийсь культ особистості. Ви подивіться на ці совки, ви подивіться, вони ж не можуть обговорити Конгрес.
Бо фільтруєте їх одразу, знаєте, єдина ознака. Тільки ви не обговорюєте Ташбаєва, його особистість, все. Це совки. Це або совки, або заслані, або ще щось. Бо люди нормальні, розумні, вони обговорюють Конгрес. А Ташбаєв тут ні до чого. Люди нормальні, розумні, можуть дійти до того, що сказати, так, Конгрес – це необхідно, а Ташбаєв, а до тебе є питання. Слухай, а може тобі взагалі не варто навіть приїжджати? Навіть так може бути. І я це сприйму нормально, від нормальних, адекватних людей. Бо я подарував ідею. Я її придумав, я її виносив, вона в мене виникла, я її подарував. А Ташбаєв тут не при чому. І називати це Конгресом Ташбаєва, це навіть, я вважаю, ну, не поважати ідею Конгресу. Не поважати ідею наступного етапу національного визвольного руху в Україні. Я не претендую, мені не треба. У мене є чим займатися. Дякую за увагу і слава Україні! І слава нації!